Це ремонт дороги між Радичевим і Розльотами. Села межують з територією Мезенського національного природного парку. Відновлюють 5 кілометрів. Ремонту дорога не знала відтоді, як її побудували, каже місцева жителька Людмила Лущик. Десь в 70-х, мабуть. Да, десь в 75-му чи 63-му, десь от такого. Так представте, яка це була дорога. Людмила чекає машину, що возить в село хліб. В Розльотах залишилось близько сотні людей. Кожному під двір хліб підвозить цей легковик. Сергій їздить по цій дорозі останні роки. Годів три. І та ж ужас, яка там вона була. Зараз триває фінальний етап ремонту. Ми зробили перший слой, залишилось нам другий слой лежить і того завершити. Делаємо два слої, один виравнюючий 4 см і верхній теж 4 см. Плануємо дні за 10 закінчити. Такий ремонт, новий асфальт на стару основу, називається середньопоточний. 5 кілометрів обійдеться у 25,5 мільйонів гривень. Дорогу роблять до в'їзду в Розльоти, далі по селу не ремонтують. Треба по селу зробити, тому що ось ці ями по всьому селу. Не в цьому році, повідомляє прес-секретарка управління капітального будівництва області Олена Костриця, бо ремонтують по 5 кілометрів. Така практика існує другий рік поспіль. 5-кілометрові ремонти доріг між селами розподіляють рівномірно по області. Цьогоріч таких ділянок 17. Радичів-Розльоти – одна з них. В середньому на подібну ділянку витрачають від 20 до 25 мільйонів гривень. З 2022 року таких ремонтів не буде. Набирає чинності новий держстандарт. Згідно з ним, залишаться ямкові ремонти та капітальні. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.